Привіт, Україно! Невеличкий огляд поля після внесення гліфосату. Оскільки ми тут? Півтори? Три чи чотири дня десь. Ні, літри. До двох? Чи по два, чи що? Зараз точно скажу. По два, по-моєму, да? Чи по півтора? Два літра. Два літра? 16 літрів було. Коротше, два літри на гектар. Розпилювачі від агромодуля, роса, помаранчеві, да, у нас? 50 літрів на гектар вили в робочу розчину, виходить, ну, 2 літри на гектар гліфосату і все інше вода. Значить, багато тут реп'яхів, амброзії, де-не-де лобода проскакувала. Ну, коротше, рослинності вистачало з головою. Пройшло 4 дні, да? Десь 3-4. Ну, це ж до малого день рождення бризкали ж. Ну, 3-4 дні. Ну, приблизно 3-4 дні. Реакцію реп'яхів спостерігаємо яскраво виражену, добре, якби вони реагують на це все діло ось таким чином, як бачите. Це нас не може не радувати. Амброзія. Жовта серединка, листочки підгорають, ну, дещо довше якби грає, да, тримається краще, але все рівно робота є. Ну, нам навіть не скільки амброзія, скільки оці падлюки-реп'яхи, бо тут у нас їх, ну, нереально багато, якби ось ще сухі, як бачите, стоять. Зараз ми потім, ну, далі проїдемо ще вище, подивимося, що там до чого. Ну, в принципі, ми стоїмо по центру, то більш-менш нормально. Ось тут теж у нас тут більше амброзії. Зараз покажу. Були вони цілком здорові. А тут бачите, ось серединка жовта, листочки крутяться. Є сухі листочки, які відмирають. Якби тому дія препарату є. Гліфосат брали в інтернет-магазині «Земеля». Звичайний там оцей китайський. Там якась вона, ну, коротше, длинна назва тієї солі. Якби я не заморочувався. Падали цю соняшнику, не беру взагалі до уваги, якби це саме ніжне, що є на полі, тому якби тут і дивитися нікуди. Для порівняння, є у нас шматочок, де стерня, і нічого ніхто не робив, і там зеленка вже вище стерні, ну десь сантиметрів на 10. Тут оце, як була вона ниже стерні, ми зробили обробку, так вона і залишилася. Ну, в принципі, видно, якби, що працює, тому... Класно, класно. Подальшому планується тут дискування. Якби чому зробили обробку саме оприскувачем спочатку? Щоб вбити більше бур'янів, ніж дискуванням. Тому що тут ґрунт був не дуже вологий на момент якби внесення саме препарату. І тому вирішено було зробити саме обробку раундапом, щоб от все красивенько стояло. Дочекаємося дощику, якби, і потім зробимо обробочку. Для тих, хто якби може задатися питанням, що там волога випаровується через стерню, ну, з іншої сторони, хлопці, а от по ноутілу, ну, там же ж ніхто нічого не робить, якби, оці так звані труби стоять, і все. Ну, так чи не так? Так що, так, може якийсь відсоток випаровується, але ж, знову ж таки, по ноутілу ніхто ніяких обробок не робить, тільки гліфосатять і все, і нічого ж, в принципі, там... Страшного, наскільки я розумію, не стається. Так, ти мене тільки не скинь з капота, да? Угу. Бо це буде мій останній викрутас. Давай. Ди, Машковський їде чи що? Да. От дає, да? Давай, тільки не скинь мене, бо буде весело, блин. Ну, трошки, короче, час для викрутасів. Проїдемо трошки вище, щоб подивитися там, ну, в той край, з того краю, там більше реп'яхів. Не, на обгон іде! Зачем? Ти що робиш тут, блядь? Ну, я понял, а що ви, солярку везеш повний вам? Хорош! А ти сховати кого? Та єдь, ні, ну так ми ж тут з гліфосатом ж все обрабатували, тому що тоді суховато ж було і реп'яха ж до хера. Це так, обзор знімаю, типа. Да, нормально. Ну, це по 2 літри. Да, ну і 50 літрів води отут навіть. Класно. Ні, ми тоді ячмінь заскочили після дача. Перемололо все, отлично. Потерь, блядь.
вище. Пусте, поняв. Я вчора їхав, теж дивився на своє. По краю, це ну, ви... валки лежать, да. Думаю, та ну як, це не може бути, блядь. Ну, беру от прямо пучок, а вони пусті, блядь. Ну, а що ти? Тварь, блядь. Я отам, ото, біля этой, біля мусорки, бачив, які скосили, хорошо як. Я ячмінь, це ці, що от біля мусорки у нас, сусіди, блядь. Наконечно. Наконечно, да. Ну, ти бачиш, там валки хороші теж. Я дивився, як фабриканти потери, блядь, в валках на пшениці. Багато? Та капець, отак. Літали, не, ну, на джон, хоча джон, да, ну, наверное, літав. Чуєш, а ви кукурузу коли носили? Ну, приїду з моря, наверное, ну, це десь дней 10 ще. О, отлично. Та у нас там кусок землі попав от фабрики, ну. Полтора гектара. А там щириця вище подсолнуха. Я думав, його захерячить. Говориться з вами, щоб скосити. Ну, щоб тобі просто перебити його. Да, да. Та ну можна, ну там, блядь, бабки хороші, блядь. Да? Ну да. Ну, соляриш до хера вже. Ну, я понятно. Я заїхав бризкати, так куди там бризкати. Висока вже. Да, штамп не слажує. Ні, ну то потім вже побачимо. Да, подивимося. Ми там щось бризнули, може щось бажав в Києві. Понятно. Добренько, давай, давай удачі. Ну. Так, значить, ну, в принципі, результат і тут. Задовільний, якби я не бачу особливої зелені. Ну, от бачу там, чуть вище, якби стерні, але все рівно, якби ефект від застосування є і нормальний, якби класно. І це всього-навсього 2 літри, якби, щоб ви розуміли. Ти розірве Жигуля, нічого буде й продавати запчастей, блін. Ди. Ну, дурачок. Зараз батьку прийдеться дзвонити, щоб приїхав волоком тянув. Зараз приїдемо додому, будемо її розбирати. Вже хвати її одмучили. А що таке? Перед тільки тормози. Ну так я не сильно жму. Да? Ти що хочеш, розірвати її? Поїхали. Та глуши поки. Коротше, ну зараз приїдемо, будемо розбирати там цей. Що у нас там? Титани, вроді, і коробка вже заказані, да? Ну, коротше, буде окремий відос, кому буде цікаво, може яке залізяче вам треба буде з неї, якби, по посиланню перейдете. Або в описі буде номер мій прямо, або посилання буде на відос. Коротенький там буде, коротше. А, і сидіння переднє ми ж собі теж оставляємо. Ну, коротше, то вже окремий відос буде, якби, пізніше, це вже тема не про те. Ну, вирішили таки все, хвати її мучать, коротше кажучи. По ринку схожий стан, там 200-300 баксів, може, таке. Ну, газова установка, все, ну то таке, якби, ми вирішили і все, зняти з учета, якби, і хватить, і мучать і себе, і техніку, і все. Крім неї, є на чому, слава Богу, є на чому по полю проїхати, якщо що. Жопу возить теж, Бог дав, якби, на чому возить. Тому... Отакі справи. Ну все, друзі, по полю картинку показав. Там, ну да, там тут везде одинаково, да, Юрій, я бачу. Зелені немає, нормально у нас работало, все нормально, 2 літри. До чого вів же, що навіть на каністрі у нас якби мінімум там 3-6, да, пол? 3, да, пол? Мінімум 3 літра. Тобто це для тих людей, хто сумнівається в ефективності агромодуля форсуночок, розпилювачів. Якби ми теж сумнівалися, ну це ж 3 роки. Межувались і таки намежувалися на купівлю комплекту і ні про що не шкодуємо. Ми приїхали з Юрком, залили води 400 літрів, грубо кажучи, там. Чи, а, більше, які кажуть 400, це... А, 400 ми заливали, да, на 8 гектарів, ну, примерно, ну там, коротше. 400 літрів забризкали, осталося, ще там шматочок дома побризкали, і все, і Бог з ним. І хай собі пропадає. Ну, а дискування проведемо. Дякую за перегляд. Приємного перегляду вам. Коментуйте. Що не треба? Машину фотографувати. Не треба машину фотографувати? Ти що? Ти злий, як ото на дорогі показують з люк, чи що? А де твій фотоапарат? Чого відео не знімав? А ну кажи привіт Україну. Кажи привіт Україну. Все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До побачення.